червоного кольору для Олександра Шовковського. А заміна лишилася у київського «Динамо». І зараз Рибко не зможе вийти допомогти. І зараз хтось із польових відбуватиме 11-метровий удар. Хто битиме? Хто битиме? Кому? Зараз дізнаємося. Дивимося. Канібалоцький вибиває м'яч. Боротьба. Степаненко її виграє. Підключає Алекса Тейшера, який втікає від Антуниша. Антуниш тримає за руку. Тейшир проходить Шовковського. І той збиває Алекса Тейшеру. Пенальті і вилучення для київського «Динамо». Олександр Шовковський не хоче йти з поля. Адже розуміє, що без нього буде вкрай важко. Олександр Драгович. Ну, так, якщо брати за фактурою, то він на воротаря найбільше схожий. Рибка, який відбив пенальті від кола, ржав в матчі з Вікторією. Пильзень в останньому контрольному поєдинку, який не завершився. Зараз теж в розпачі, адже міг би допомогти. Щоправда, всі заміни зроблені і за регламентом більше робити не можна. 5 хвилин тим часом компенсував арбітр матчу Даріо Сирна. Битиме пенальті вже в компенсований до другого тайму час. Отже, Сирна проти Драговича. На лінію потрібно відійти, можливо. Не так добре знає, де має розташовуватися воротар. Даріо Сирна без проблем переграє Драговича. Які ж прекрасні емоції зараз панують у футболістів Шахтаря. У болівальників Шахтаря, якраз які знаходяться за воротами, на які забивав Даріо Сирна. Якраз туди, куди Даріо забиває гол, який виводить Шахтар уперед, а київський «Динамо» грає в меншості. Але останні хвилини матчі ще будуть у «Динамо» для того, аби піти ва-банк. Якщо кілька років тому взяти, то буденна справа, така пересічна справа – це трофей для донецького «Шахтаря». Зараз «Шахтар» не виграв фінал Кубка, драматична серія пенальті, програв чемпіонат. І зараз вже, насправді, вболівальники дуже і дуже скучили за трофеями. Отже, рахунок відкрито. Нарешті забито м'яч. Тобто аж в шостому таймі протистояння «Динамо» та «Шахтаря». Ми ще не беремо додатковий час в кубковому фіналі. Нарешті забито м'яч. І те не з гри, а з пенальті.